В Україні зростуть штрафи за порушення правил дорожнього руху. Вже від 17 березня в дію вступає закон, який суттєво посилить відповідальність як водіїв, так і пішоходів. За водіння у нетверезому стані доведеться заплатити вже не 10 тисяч, а 17 тисяч гривень. Якщо впіймають вдруге, штраф подвоїться – 34 тисячі гривень. А на третій раз заберуть права на 10 років, машину і стягнуть 50 тисяч гривень. За непристебнутий пасок безпеки і розмову по телефону доведеться платити 510 гривень. А якщо водій залишить місце ДТП, це коштуватиме від 250 гривень до 3,5 тисяч. Також посилюється кримінальна відповідальність за ДТП з постраждалими. Якщо є загиблі, за грати можна потрапити на 12 років. І, до речі, останній трагічний випадок у Києві стався цієї ночі. П'яний водій, колишній поліцейський, на джипі влетів у машину і вбив двох людей. У його крові виявили 2 проміли алкоголю. Це в 10-ро більше, ніж допустимо. Ми очікуємо за цей рік зниження на 10-15% кількості загиблих через те, що менше людей буде їздити на підпитку, менше людей будуть перевищувати швидкість і більше людей будуть знати, що дорога – це не місце для якихось там порушень правил дорожнього руху.